Хмельницькому відбувається змагання з бойового ПК. Це відкритий кубок області, на який могли приїхати спортсмени з усієї України. Сьогодні приймають участь не тільки хмельничани, не тільки Хмельницька область. З області є Нетішин і місто Хмельницький. Також до нас приїхали одесити, ви їх побачите, в них такі смугасті сорочки, морячки і моряки. Крім того, чернівці приїхали, вони теж постійно активно підтримують наші змагання, приїжджають для участі. І місто Вінниця, яке теж досить потужна федерація розвивається, там наші хлопці-хмельничани, які навчаються зараз у Вінниці і тренують там. Тобто Вінниця інтегрована частково, і хмельничани, і вінничани разом співпрацюють, розвивають бойовий гопак там. Секретар змагань Олег Гедилевич каже, спортсмени з нашої області виступають результативно. Наші спортсмени дуже гарно підготувалися, видно високий рівень майстерності. Щоб потрапити на ці змагання, спортсмени мали скласти іспит із техніки бойового гопака. Усі дані заносяться у спеціальну залікову книжку. Перед кожними змаганнями ми проводимо іспити із здачі технічних елементів, які вони повинні здати на оцінку 4 і вище. Тоді вони будуть допущені до змагань. Ось це зроблено для того, щоб рівень техніки спортсмена був постійно на високому рівні, і вони показували хороші результати. Високі оцінки всіх дітей, тому що на такі змагання вони ж проходять допуск своїх тренерів. Тренер не пускає дитину, якщо вона не готова. Тому показники усіх позитивні. От. Крім того, ми ж лояльно відносимося, все ж таки це більшість юні молоді, діти, тому дається можливість навіть перездачі, якщо в залікових саме от, однотан-двобій, якщо десь трішки збився чи трішки перехвилювався, дають другу спробу без проблем. Боєць із жовтим паском – хмельничанин Артем Мартинюк. Цей двобій розділу «Забава», тобто поєдинок за правилами легкого контакту, хлопець виграв. Це було якось дуже легко, бо він перший рік займається. А я вже доволі багато. Артем склав технічний залік перед змаганнями. Спортсмен перебуває на першому рівні бойового гопака, який зветься «Жовтяк». Скласти іспити наступний рівень «Сокіл» хлопець, каже, не зміг за станом здоров'я. Сама перша здача в мене була 4,0, далі дві здачі 4,1, і ця здача в мене була 4,3. Нам кажуть стійки робити, удари, і ми їх маємо виконувати. Поки що «Жовтяк», я «Сокола» здавав, у мене просто була одна проблема з ногою, і я, на жаль, не здав «Сокола». На відкритому Кубку області учасники змагалися в 4 із 5 розділів бойового гопака. У нас основних 5 дисциплін. Сьогодні у нас 4 дисципліни – це однотан, тандвобій, забава та борня. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр».